найвірогідніше, твоя порядність така спокуслива, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти некерована. Усе твоє, що я хочу вивчити, усе твоє, що я хочу видати, але б раптом щось би тобі не личило, то наведи вже курсор і видали чужі симптоми, чужі діагнози. Fashion TV, серце Ісусове, температура, високі градуси, твоя порядність така спокусна.